Цей батальйон сформували з чоловіків, які вже звільнені в запас або з якихось причин не підходять для проходження військової служби. 10 днів бійці батальйону з Миколаєва та області відпрацьовували навички в умовах максимально наближених до бойових. Особисто я навчився режиму, споживати багато води і підкорятися, так казати, команді, які потрібно виконувати. Хоч одні говорять, що це дуже тяжко, але без цього не буде армії української. Виявили бажання взяти участь у навчаннях і ті, хто вже проходив строкову службу. Перш за все, ви знаєте, що завдання і довг кожного в разі небезпеки захищати свою батьківщину. Для того, щоб захищати її, треба поновити свої фізичні якості, навики свої, різних видів. А сьогодні відбулось їх нагородження. Солдату Камишеву Анатолію Володимировичу. За результатами були нагороджені у нас найкращі військовослужбовці, як серед офіцерського, так і сержантського та рядового складу. Були номінації у нас краща рота, кращий взвод, краще кулеметне відділення, кращий розвідник, кращий медичний працівник, ну і решта по спеціальностям, кращий зв'язківець. Я хочу зауважити, що збори пройшли на високому рівні.